Цього року в Мукачеві повну середню освіту здобули 640 учнів, з яких 66 медалістів. Захід відбувся без пишних суконь та довгих урочистостей. Скромно, але душевно. Вручення розпочалося з промови міського голови, який відзначив, що в громаді підростає свідома та перспективна молодь. Опісля нагородили 66 учнів – 22 срібними та 44 золотими медалями. Також 59 школярів отримали грошову винагороду за призові місця в олімпіадах та конкурсах. Це стосується випускників. На ваш час, на ваш вік випав дуже цікавий історичний час. Саме зараз, на мою думку, Україна здобуває справжню незалежність. Наша війна за нашу незалежність, за право то жити в своїй державі, своєю культурою, своїми правилами, зі своїми традиціями. І саме ви будете вже будувати ту країну, успішну Україну, завтрашнього дня, майбутнього. Я бажаю вам всім життєвого успіху, я бажаю, щоб всі ваші започаткування і справи тільки рухалися вперед, ви завжди здобували все те, що ви собі заплануєте, і я впевнений в тому, що ми будемо разом з вами жити в успішній, процвітаючій, незалежній, успішній Україні. Ще раз всіх вітаю, слава Україні! На урочистому врученні були присутні батьки, рідні та друзі, які прийшли привітати випускників. У приміщенні панувала приємна атмосфера, проте в очах молоді блищать сльози. Сумно прощатися школою, бо за спиною залишаються такі безтурботні роки. В цю хвилину, коли всі отримали свої нагороди, можна просто посміхнутися і зрозуміти, що ваше майбутнє в ваших руках, а отже в руках і майбутнє нашої України. Дозволю собі не попереду вас чекає найпрекрасніший період студентства. Сесії, недосипи, прогули. Ви це знаєте. Батьки з гордістю розповідають про досягнення своїх дітей. Звичайно, що ми батьки щасливі, тому що час важкий і ну, хотілося, діти чекали цю подію. Вони працювали для того, щоб отримати цю медаль 11 років. І ну, це дуже важливо, що їх відмітили, що їхній труд, звичайно, їхній труд не пропаде марно, тому що вони будуть далі навчатися, приносити користь. Але це для них приємно, для нас приємно, тому що дійсно ну, це непросто. Дуже рада, що завершився цей важливий етап у житті моєї доньки. Дуже прикро, на жаль, в зв'язку з ситуацією в нашій державі, що немає таких святкувань, які були попередні. Роки, але тим не менше вдячні керівництву міста за організацію, за те, що навіть в такому скороченому форматі, але діти мають можливість відсвяткувати своє завершення школи. Бажаю всім випускникам успіхів, успішної здачі тесту і вступу у обраний бажаний університет. Медалісти охоче діляться своїми емоціями. Кажуть, що приємно тримати у руках результат своєї праці в школі. Насправді, оця подія – це було для мене достатньо очікувано, тому що я до цього йшла дуже довгий час, старалася, і я дуже приємно вражена тим, що наша держава і наше місто зробили такий урочистий захід попри теперішні події для випускників. Ми можемо перевірити, чи в нас золота. Незважаючи на те, що тепер є можливість поїхати за кордон, нам треба відбудовувати нашу державу, бо, як сказав наш мер, ми майбутнє. Того ми й маємо виступати тим майбутнім і покращувати нашу державу. Я ще з перших класів мріяла про те, щоб отримати золоту медаль і прагнула до цього, вчилася, тому це не було неочікуваністю, але все-таки до останнього не вірила, що до 11 класу залишуся відмінницею і отримую все-таки золоту медаль. Дехто з випускників розповідає, що до кінця не вірить, що зміг отримати медаль. Сподіваються, що набуті за час навчання знання стануть у пригоді в дорослому житті. Чесно, навіть в 10 класі, ще коли вчився, не думав, що до такого дійду, і це справді дуже приємно. Дякую міському голові, що дав змогу прожити такі моменти, такі миті життя, і дуже приємний захід. Дуже класно все організовано. Завершився урочистий захід гучними оплесками та спільними фото на згадку.